еду на лифте. Сейчас покажу машину. Ну, открывайся. Це у нас там вид на гори туди. Ось все, що ми купили. Такого Міцубісі. Здоровий він, як не знаю що. Особливо по сравнению з Матізом, на якому зараз їздимо. От. Наші сусіди на Форді. Такому малому, як наш Матіз. Ну і це наш Галант. Це у нас тут така штука, щоб не нагрівалося стекло. Автомат. Куча місця ззаді. Ось такі от діла. Це я тут в тіньку типу поставив. Після обід від цього. Там наш басейн. Балкон зараз наш покажу. Тут наші дівки гуляють. Ото наші шезлонги голубенькі. Хеллоу! Мамка, покажися, не?